Коли українські засоби масової інформації вперше заговорили про захисників Донецького аеропорту, намагалися підібрати якісь аналогії. Шукали подібну тій битві, яка там розгорнулася. Та ця героїчна епопея виявилася надто унікальною. За кілька місяців герої аеропорту посіли в історії української бойової слави власне, неповторне місце. Навіть російські бойовики були настільки вражені незламністю українських воїнів, що просто мусили визнати наших кіборгами. Ці українські герої з гарячим серцем, броньованими тілами і сталевими нервами. Вони довгих 242 дні, часто в повному оточенні, трималися під вогняним ураганом російських атак. Вони витримали все, не витримав бетон. Там, навколо Донецького аеропорту, гартувалася нова українська армія. Армія, якої на момент початку агресії практично не існувало, якій бракувало елементарних речей і яку ми спільними зусиллями формували та комплектували прямо на марші. І ці кілька квадратних кілометрів нашої української землі стали яскравим символом відродження нашої армії і невмрущої сили нашого духу. Музи не повинні мовчати, навіть коли говорять гармати. І про таких героїв мають складатися вірші, писатися романи, народжувати симфонії, співати пісні і, звісно ж, знімати кіно. Ані гори зброї з російського воєнторгу, ані полчища найманців та російських військовослужбовців, які атакують Україну, не здолають український народ, у якого є такі герої, як полковник Трипак і його бойові побратими, з якими він тримав аеропорт. Слава Україні! Героям слава! Усі учасники фільму – реальні люди. Обличчя головного героя, як і деяких інших дійових осіб, не можна показувати з міркувань національної безпеки. Вони продовжують виконувати бойові завдання. Героям оборони Донецького аеропорту присвячується. Летиш 772 Донецкого линия. Вам разрешено по плану полета на Внуково, полоса 08, отправление от Липса 1 кило. Код ответчика 6365. Запускаем машину. Thank you.
7 квітня 2014 року, щойно на Донбасі почалася російська агресія проти України, наші військові взяли під охорону об'єкт стратегічного значення – Міжнародний аеропорт «Донецьк» імені Сергія Прокоф'єва. Серед них був і командир загону спецпризначення полковник Олександр Трипак. Йому довелося воювати в різних місцях Донеччини. Але потім він повернувся в аеропорт, отримав позивний «Редут» і очолив оборону. «Редут» прийняв під своє командування бійців 3-го окремого полку спецпризначення та 93-ї окремої механізованої бригади. Перше, що я зробив, це я об'їхав всі позиції. Я подивився в очі кожному солдату, ну майже кожному. Звичайно, що люди, які були на постах, там десь на вежі, вони не спускалися. Але 99% особового складу, я поспілкувався з кожним з ним. Вони побачили, хто я побачив, хто вони, я побачив, як вони екіпіровані, я побачив, як вони мотивовані. Коли «Редут» очолив оборону, Міжнародний аеропорт «Донецьк» перебував далеко від центру уваги. Тоді ж ніхто не говорив в сентябрі про аеропорт, о том, що це символ оборони, тобто це форпост, це Сталінград, Октябрь. А потім вже почали, вже появився термін, розумієте? Тобто це вже було престижно. Ще на початку осені до вояків-оборонців ставились немов до військової частини, котра виїхала на навчання. Так, наче вони могли робити все за правилами мирного життя. Приїхала касір з військової частини, з начальника фінансової служби, дівчинка, не знаю, років, може, там, 25. Вона приїхала в аеропорт, в старий термінал, поставили стіл і видавали гроші мобілізованим військовослужбовцям прямо там, під мінометним обстрілом. Тим часом розвідувальні дані свідчили, невдовзі тут розпочнеться смертельна битва. Найманці з Росії готували потужне ударне угрупування. Вони зайшли в Донецьк, потім ми вже брали полонених від одного з командирів сепаратистів був блокнот, ми його відкрили, і там було прямо так і написано: там 2 вересня штурмуємо аеропорт. У вересні всім вже було ясно: саме тут проходить межа безпосереднього контакту з ворогом, який не приховував своїх агресивних планів. Я прийняв керування відповідним сектором, до зони відповідальності якого входила оборона аеропорта міста Донецька наприкінці вересня місяця. Відразу після мого прибуття я зрозумів, що найбільш важливою точкою нашої оборони є безпосередньо аеропорт. Я вам скажу чесно, я навіть не знаю, хто був до генерала Наєва там командував сектором. Чому? Тому що якось їм це було не цікаво. Тобто ми там воювали. Воювали, молодці, воюйте собі. Чеченські найманці та проросійські бойовики хотіли здійснити бліцкриг. Тому ворог кинув на цей напрямок один із найбоєздатніших своїх підрозділів, яким керував бойовик «Моторола». Це ми називали така карусель з усіх сторін. Спочатку з однієї сторони працювали міномети, потім артилерія з другої, танки викочуються напряму наводку. З іншого боку, і от таке закручувалось. Концерт такий на цілий день. Як вам сказати, вони намагалися не стільки штурмувати нас, скільки знести з лиця землі. Вони використали. Ну, вони спробували спочатку штурмувати, коли вони наближались до, скажімо, радіуса дії стрілецької зброї, їх просто зрізали. От этот вот період самого штурма і обстрілу, я не можу вам передати, як це можна взагалі пережити. Це настільки складно, коли ти бачиш, що туди летить, коли ти слышиш, як воно літить, коли ти їх там всіх знаєш, і кожну минуту ти думаєш, залишились вони живі, або їх вже нету там. І кожен день я відповідав бійцям на питання, коли? Коли це закінчиться? Я кожен день відповідав на питання, коли ми звідси підемо, коли нас замінять. Щодня, щогодини і щохвилини під ворожим вогнем із зброї, що постачав російський воєнторг, навіть спецпризначенцям було чимраз складніше вимовляти і вірити, що все буде добре. У нас були такі дні, коли поранених було до 18. Під кожного пораненого, якщо була така необхідність, ми організовували евакуацію. МТЛБ чи БМП, це не важливо. В
фельдшер загону, він знаходився в аеропорту з самого початку. От 7 квітня, як він туди зайшов, і вийшов він звідти 1 жовтня. Санітарна частина, вона була організована з нуля, повністю під його керівництвом. Він там проводив навіть невеликі операції. Бачите, вони які трохи темні. Стерилізував в таких умовах, не дуже благоприємних. Тобто спирт замочував, підпалював. Така була стерилізація. А це було на самому початку, що видала нам держава. Це радянський індивідуальний перев'язальний пакет. Всі його знають, там звичайний бинт з подушечками. Це радянський жгут, який при наматуванні, наприклад, коли часто роблять солдати, часто рветься, коли потрібен. І шприц з знеболюючим засобом. Зараз в арсеналі парамедика є все необхідне, щоб рятувати бійцям життя. А перші внески робили волонтери. Я з жіною в такий собі ночний тур по аптекам відправився, да, іскати ці фізраствори. І пам'ятаю зараз, опять же, ту ситуацію, контраст какой-то, да, то есть Киев спокойный город, аптека ночная, там о чем-то щебечут аптекарши, тут двое людей в пене влетают, требуют физраствор, еще и не в стекле, и 50 капельниц. Вот, аптекарши удивляются, спрашивают, зачем, куда, но все равно как-то не особо верят, да, какой аэропорт, какая война, какие еще раненые. 1 жовтня вороже залізо поцілило редута. Годинник показував 11 ранку. Старий термінал перебував під буденним шквальним обстрілом. Це був точно такий же розрив над головою, і я просто підняв руку до підборіддя, і там інородний предмет був. Тут Сергійович, о, щось запекло. І побачив цей уламок, який у нього в щелепі стирчав знизу. Ну, по радіостанції мене викликали, прибіг до нього. Він з посмішкою на обличчі каже: дивись, що в мене є. Давай сфотографуємо. Ми там сфотографували все. Осколок видали, рану обробили, заліпили. Тобто, скажімо так, відбулося все чудово. Донецьк. 1 жовтня 2014 року. Щоденна атака російських танків. Точно за розкладом. До обіду вони постріляли по нам і по ним. Вони пообідали, бо була обідня перерва десь півтора-дві години. І після обіду опять до темноти. Вони якраз під час обідньої перерви десь там заряджалися. Я не знаю, може, в них там було більше танків. Але 1, 2 і 3 вересня, жовтня, пройшли у нас у таких от перестрілках дуельних, грубо говоря. 125 міліметрів. Такий калібр має танкова гармата, як нашого Т-64, так і їхнього Т-72. Т-72 – тип бойової машини, якого наша армія не мала на озброєнні восени 2014 року. Гармати ворожих танків били прямою наводкою, руйнуючи колони, що підтримували стелю терміналу. Аеропорт сам по собі, ну, це не військовий якийсь об'єкт, який підготовлений до оборони. Це просто споруди на великій площі. Притом споруди в основному своєму авіаційні ангари із якоїсь там жесті, які пробиваються там не тільки там уламками, а навіть там щебнем, який летів від вибухів. Я пам'ятаю ситуацію, коли танчик виїжджав вздовж зльотки, одна башня була над зльоткою, його не видно було з першого етажа, і він лупив по перекриттям між першим і вторим, і були обрушення. 28-го, по-перше, вони вже зайняли оцю от декілька будівель безпосередньо біля старого терміналу. І вони почали вже потрошки викатуватись на зльотку, тільки на цей час вже не вздовж неї їхати, а перпендикулярно викатилися, зробили пару пострілів і заїхали назад. Військові стверджують, найкращий сухопутний протитанковий засіб – це інший танк. Звичайно, за умови відповідних технічних характеристик. Наш Т-64 та російський Т-72 – залізні бійці рівного класу. Как для меня 72-ка мне не нравится, вот, потому что, ну, я работал, сидел на месте наводчика, в принципе, расскажу за наводчика, что по 72-ке мне не нравится, это то, что нужно делать замер дальности и потом наводить на
ту точку, которая там появилась. То есть тратится немножко время. На 64-ке, на ПДПСе очень удобно сделаешь замер дальности, и пушка сама отрабатывает этот угол, который нужно. Машины, в принципе, одинаковые. Вот. По ходовой и по мощности, да, 72-ка лучше. Но наша 64-ка – это тоже хорошая машина. И на 72-ку я бы ее не поменял. Саме 64-ка довела свою боєздатність в аеропорту наприкінці вересня, коли потрібно було завдавати ударів у відповідь. Їхній головний танк пострілами підбив наші два БТРа. У нас загинули хлопці 79-ї бригади, але вчасно зорієнтувався наш командир батальйону танкового. І він буквально трьома пострілами обидва їхні танки були знищені. Вистріл зробив по 72-ці. Після попадання у мене був заряджений осколочно-фугасний. Вот. Попадання, екіпаж почав випрыгивати з машини 72-ки. Вот. Второй добавив кумулятивний туди, щоб машина загорілася. Така ж доля чекала і на другий ворожий танк. На жаль, 1 жовтня 2014 року поруч з редутом не було Адама. Танковий ас був змушений працювати на іншій ділянці фронту. У нас були танки, у нас були робочі танки, у нас були екіпажі, у нас були обучені екіпажі. Але ці екіпажі зайшли до нас тільки 27-28 вересня. Вони були абсолютно не обстріляні і вони морально не були готові сісти в танки. Системи великого калібру здатні знищити танки, але ці типи артилерії стояли за півтора десятка кілометрів і звідти били по напрямках можливого пересування танків. Із такої відстані влучити у мобільну ціль майже нереально. Головний ефект психологічний. От лежиться 152-ка, машина ее чувствует настолько, она аж подпрыгивает, хотя 40 тонн. Зрелище, конечно, красивое, завораживающее, но настолько сжимает тебя внутри, что, ну, кажется, что это вот-вот еще сейчас по тебе. На дуель із залізною машиною виходили люди. Для офіцера спецпризначенця наприкінці вересня, на початку жовтня ризиковані двобої з танками стали звичною буденною справою. Начався обстріл, начався невеличкий бій. Потім ми прийшли втроєм до редута, облаштовували позиції. Редут тим часом займався, що стріляв з РПГ по сепаратистах. Тобто вони починають викатуватися, ми робимо 2-3 постріла, ми тікаємо. Ну, от така дуель у нас була. Чувство юмора у Саші присутствувало железне, я пам'ятаю, коли Серега, не можу говорити, говорить, що-то піхота облажалась, все. Танки кошмарят, говорит, все, пока сейчас на полчаса прервусь, говорит, возьму гранатомети, отгоню танки, а потом позвоню. На відстані 300-400 метрів у лобовій проекції РПГ лише зброя стримування. Що для їхніх Т-72, що для наших Т-64. Потом, когда с аэропорта вышли, насчитали 5 попаданий по танку РПГ. То есть большого урона и вреда она нам не привезла. Да, ослепила командира, разбила ему прицел. Вырвало подкрылок, сработала на башне динамика. Ну, то есть такие мелочи, которые нам, в принципе, мы даже не почувствовали, так только видели и слышали. Та все одно це був єдиний спосіб тримати танки на відстані. Проте не всі бійці вміли користуватися гранатометами. Тому редут влаштовував майстер-класи. Сам вчив там солдатів стріляти з гранатомету. Була поряд частина, яка до сих пір тримається, зеніт. На зеніті були взагалі солдати з підрозділів ПВО, тобто ну, оператори там, ракетних комплексів, там, якісь радіолокаторів. Вони приїжджали навіть до нас, і ми з ними проводили якісь курси прямо поміж там боями. Коли виїжджали танки, я стріляв, а коли була там проміжок, я їм показував, де вони виїжджають, і вчив хлопців стріляти. В аеропорту було лише два десятки вояків, що і самі вміли стріляти з різних типів зброї і були здатні навчити інших. Це бійці елітного 3-го окремого полку спецпризначення, котрі завдяки постійному вишколу завжди готові до бою. 90% він має вчитися на полігоні. Це мають бути практичні заняття. Навіть якщо це теорія, вона все одно має бути на полігоні. Трепак – розвідник за військовим фахом. Служить у 3-му полку з 2008 року. У 2015-му, завдяки безцінному бойовому досвіду,
Він суттєво підняв планку вимог для елітного бійця наших Збройних сил. Перше. Він має бути добровольцем. Друге. Він має бути мотивованим. Тобто людина має в себе в голові, в першу чергу, скласти, навіщо це їй потрібно і яка в неї мета. Виходя на задачу, кожен думає не о том, як вернутися, а кожен думає, як виконати задачу. Я думаю, це найголовніше. Це думка кожного бійця легендарної військової частини, яка має піввікову історію. 10-ту окрему бригаду спецпризначення було сформовано 3 липня 1962 року. На її рахунку чимало бойових успіхів. У 1987 році розвідувальна група бригади під час бойових дій в Афганістані першою захопила переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер». На основі цієї частини, де завжди служили найкращі, 7 вересня 2000 року з'явився 3-й окремий полк спецпризначення. І зараз його подвиги стають легендою. І, як говориться, зробив вивод сам для себе, що можна ще завжди зробити ще один шаг. Коли кажеться, що все, можна зробити шаг, цей шаг може вирішити повністю, поміняти ситуацію. І, відповідно, як говориться, ми всі творці своєї судьби, я так скажу. Творити долю значно простіше, коли ти добре екіпірований. Бійці елітного полку мають цілий арсенал, щоб за будь-яких умов виконати бойове завдання. Кевларова каска, тактичні окуляри, балаклава, протиуламковий жилет, броньовані пластини, тактичний пояс, АКС-74, мінімум 10 магазинів та 6 гранат, наколінники, спеціальне взуття. Ти ж саме і трьохдневний рюкзак, з яким я говорив, трьохдневка, і ти ж саме очки тактичні, там, маска, і кевларовий жилет, і та люба деталь нашої екіпіровки, вона має дуже велике значення, але людина має знати про це. Ліхтарик, начільний і звичайний, батарейки, компас, ніж, зарядний пристрій, бінокль, вода, їжа, одяг, боєприпаси. Для виконання нетривалих завдань протягом не більше 3 днів ми використовуємо так називаємо триденні рюкзаки. Вони йдуть об'ємом десь від 30 до не більше 50 літрів. Це оптимальний об'єм, в який може вмістити все необхідне, що ми можемо використовувати на протязі цих 3 днів. Кожна складова, і матеріальна, і моральна – це без перебільшення питання життя і смерті. Про це редуту розповідав ще батько Сергій Олександрович, який проходив строкову службу в загоні спецпризначення. А сам Олександр Сергійович про це каже своїм братам Олексію і Артему, які зараз мобілізовані в армію. Цьому полку і командуванню офіцерів я і багато таких, як я, обов'язаний життю. Тобто, по суті говоря, це характеризує тим, що ми одна сім'я, ми не просто-напросто служачі, ми дійсно браття, браття по оружию, товариші. І тому таке взаємовідношення. Тому що я можу сказати, Сергій дійсно батько. Донецьк. 1 жовтня 2014 року. Бій триває. Пліч-опліч із професійними військовими стоять добровольці із батальйону «Дуг-5». Вони вчилися вже під кулями, під керуванням редута. І чітко пояснили, чому прийшли на передову. Я не пам'ятаю їхніх відповідей, але я пам'ятаю те, що в мене більше не було питань. Тобто це виходило з їхньої душі. Тобто мені так відповідали, що я розумів себе, знаєте, там, товариш полковник, ну що, ну, доросла людина, а не розумієте таких простих речей. Це ідея вільної країни. Насправді ми скільки років були незалежними, але ми не були вільними. Вони були носієм, скажімо так, такої сміливості, такої іноді зухвалої сміливості, яка потрібна в такі вирішальні моменти бою, коли просте вичікування дій з боку противника може принести не хороший результат, а може принести навпаки поразку. Добровольці були готові виконувати будь-яке завдання, аби тільки мати можливість боронити свою землю від ворогів. Як бойовиків-найманців, так і кадрових російських військовослужбовців. Справжнє бойове братерство. Приходив така
невелика родина. От прийшла така невелика, без зброї, вони прийшли воювати. Я кажу, що будете робити? Ми будемо споряджати стрічки, ми будемо перебінтовувати хлопців, ми будемо там носити, переносити, рубати дрова, кашеварити. 1 числа був бій, противник зайшов на перший поверх, ми звідти його вибили. Типа сепару вже в терміналі, в тому крилі. Я побіжав к себе в оружейку, взяв РПК, набої, вийшли. Поки я ходив, там минут 10 було. Прибігаю туди, на позицію. Якраз був наш побратим Росомаха, теж із правого сектора. Ну, він говорить, іду туди пішов, в то крило. Я у нього уточнив, що він сам пішов. Ну, без СУшників, без наших. Він говорить, ну так, да, сам пішов. Ворог думав, що позицію взято, і тішився своєю перемогою. Та, як виявилося, завчасно. Ну, в коридорі якраз два чоловіка були, або три, всі поруже ходили. Ну, розслаблені такі, розсматривали БК, там трофеї. Ну і погнали вже середу там зачищати. Начали стріляти по коридору, по-моєму, там. В коридорі сразу двоїх положили. Вони зайшли в нагу. І, скажу по-русски, вони дуже удивились, коли узнали, що не нарвались ні на тих. Ці добровольці, як і спецпризначенці, були гвардією оборони аеропорту. За їхнє життя редут відчував подвійну відповідальність. Був случай, редут спас Росомаху. Ну, як спас Росомаху? Вони гранату за окно викинули. Наш Редут, по-моему, или Росомаха, кинули гранату за окно. Росомаха стоял там в коридорчике. Редут несется, падает на меня, и они вместе падают. Ну, оказалось, что, получается, Редут гранату туда, а с улицы две гранаты залетело в помещение. Ну, и то, что они завалились вдвоем. Ну, слава богу, никого не ранило, ничего. Рятуючи своїх побратимів, Редут навіть не здогадувався, що перетворюється на легенду. А почалося все із простого перехоплення переговорів ворога наприкінці вересня. По той бік вогню розгублено казали: «Ми не можемо їх здолати. Вони як кіборги». Я розповів цю історію в сюжеті і кілька разів використав це словосполучення, що кіборги Донецького аеропорту. От, власне, так і пролунало. Я не буду сперечатися, знаєте, там, за пальму першості, там, умовно кажучи, в застосуванні до медіапростору, до медіаефіру, там, ми це вперше використали чи не ми. Але от, ну, я чітко пам'ятаю цей момент, коли, от, можливо, там, після цього нашого заїзду, це слово почало ширитися. І воно набуло такої, знаєте, от, ну, розголосу і почало застосовуватися дуже, ну, так, дуже активно, дуже щільно. Хорошо пам'ятаю, кінець сентября, і мені Льоша Титов пише в Фейсбук, щось в стилі: «Так що, ми тепер відправляємо в аеропорт машинне масло і антифриз?» Київські волонтери вирішили втілити в життя образ незламного воїна. Лише 4 дні, і він з'явився на світ. Я сразу сказав, що я не буду рисувати ніякі черепа, кості і прочі символи смерті. Опять же, чому? Тому що ці ребята зі смертю на ти і так кожен день. Тобто, к чому їм лишнє таке? Ідея волонтерів згуртувала захисників аеропорту із 3-го полку спецпризначення та із добровольчого батальйону ДУК-5 в одне з'єднання зі справжніми розпізнавальними знаками, шевронами та прапором. И поехали Сергеевича проведать в Одессу в госпиталь, решили сюрприз сделать и привезли этот флаг. И он первый, кто там расписался. Сейчас на моем флаге там автографы всех, кто был в аэропорту с 3-го полка, ну, живых. Вот. И упоминания тех, кто не вернулся. Я готов носить шеврон, я готов, хай називають мене як угодно, там, на флагу розпишусь. Це не є проблема. Я знаю, що це треба робити, я знаю, що це добре. Не смисл в самих словах, а смисл у відношенні тієї протиборствуючої сторони до цих слів. Якщо кіборг сказано з повагою, якщо вони нас бояться, а бояться, то й поважають, то ну, нехай кажуть, що ми кіборги. Ну, мой труд в даному случае – це малая капля всего лишь. Самое важное для них – та самая моральная поддержка, которую оказывали дети своими рисунками. Потому что люди клали их под бронежилеты, даже вокруг детских рисунков сформировался целый
культ того, что они приносят счастье и спасают от пули. По всьому аеропорту були розвішені дитячі малюнки. Скрізь, куди ми не ходили. Дорогий воїне, я не знаю, хто ви і як вас звати, але я знаю головне – ви захищаєте Україну. Дякую вам за мій спокійний сон і мир над головою. І найголовніше – повертайтеся живими і здоровими додому. Ми всі вас дуже любимо і пишаємося вами. Ви справжні герої. Розумієте, дитячою ручкою, коли підписано, в мене самого є діти. У того військового і мобілізованого, і контрактної служби, і офіцера, ну, у нас у всіх є діти. І коли на це дивлюся, ну, такий, як комок до горла, є за кого воювати. Два моїх сина, вони тайком від нас жінкою скривали чердаки і з своєю командою «Юг» вішали прапори на дома. Коли я виросту, я буду теж захищати нашу рідну Україну. Розсипано зорями солі по небу, по чорному шляху та білим піском. Скажи мені, діду, мені знати треба, чумацьким чому називають його. Той, хто воював, бажає своїм нащадкам лише миру, щоб їхнє життя ніколи не опинялось під загрозою від ворожих куль та снарядів, щоб ця війна була останньою. Он де є діти, Андо, я нічого не розказував ніколи, думаю, воно не потрібно їм. Дідусь Редута пішов на фронт Другої світової війни разом зі своїм батьком Матвієм Івановичем у 1945 році. Був рядовим у піхоті, брав участь у форсуванні Одера. Ми дочекалися вечора, і нас погнали до самого Одера. А німець кидає снарадами. Снаради падають і в річку, і на березі падають. Заганяють нас на цю площадку. Там є люди спеціальні, які цим займаються, і на ту сторону перевозять через Одер. Падали снаради, але не попав снарад ні один. Після перемоги Стах Матвійович сподівався, що рідну землю вже ніколи не плюндруватимуть ворожі вибухи. Донецьк. 1 жовтня 2014 року. Оборону не подолано. Оборону, яку Редут побудував за всіма правилами. Дуже велика площа. І такими малими силами, які в нас були, ми не могли контролювати 100% території. Ми не могли, вибачте, на кожні там 20-40 метрів розставити хлопців. Максимально, що я нарахував, було близько 120 чоловік. Коли пішли напружені бої, пішли поранені, пішли втрати, ну, приблизно 80 чоловік. Це охорона всього аеропорту. Стратегічне значення мала дорога життя. Тоненька смуга, що з'єднувала захисників аеропорту із найближчими позиціями наших військ. Цю ниточку довжиною у декілька кілометрів ворог постійно намагався обірвати. Отак от зі Спартака ворог просочився між нашими порядками і зробив отут взводний опорний пункт собі. Повноцінний взводний опорний пункт, з якого він, як він думав, перекриє нам цю дорогу, тому що це вузенька полоска. Перші і головні помічники – реактивні системи залпового вогню, гаубиці, міномети.
Вони били точно. І на відміну від артилерії ворога, не зачіпали мирне населення. Тільки давалась команда, через минуту-полтори туди прилітали снаряди. Стільки, скільки треба. Всі оці посадки, які знаходяться, можливі варіанти знаходження засідок, вони всі паралельно заходом цих колон, вони накривалися вогнем. Ну і плюс до того, що ми на шляху їхніх комунікацій робили їм засідки, кожну ніч, кожен день ми робили на них засідки. У нас тільки підтверджених тут, на цьому шляху, десь близько 80-100 їхніх людей, які тут загинули. Це тільки те, що ми підтвердили, це те, що ми знаємо. Дорога життя працювала. Вкрай важливим було її оптимальне використання, щоб забезпечити вояків усім необхідним. Я їм сказав, що хлопці, 3 дні. Ви маєте контролювати воду, набої на 3 дні вперед. Тобто за 3 дні у вас є ще запас на 3 дні, і ви мені вже говорите, що воно у вас вже закінчується. Основною зброєю редута були рації та мобільні телефони. Він каже, ну йолки-палки, цілий день іде біє, я тримаю дні радіостанції. Піду я хоч пару разів вистрілю з автомата. Кидаю все, якщо тільки є якась можливість, пішов сам стріляти. Ми його тягнемо назад, він каже, ну я ж теж повинен якось поучаствувати в цьому. Не варто думати, що координація – це безпечна робота десь глибоко у підвалі. Сигнал часто потрібно було ловити на відкритому балконі. Під вогнем і ворожим, і своїм, який редут не раз викликав на себе. Цю вогневу навалу було чітко сплановано під конкретні дії бойовиків. А бачити ворога допомагали волонтери по обидва боки фронту. Я йому коли позвонила, я говорю, от так і так, около 300 чоловік, то ли 79-ї, то ли 76-ї. Я говорю, 76-ї ні, то у Росії, говорить, є 79-ї. Говорить, ну не може такого бути, щоб 300 чоловік. Я говорю, Сергійович, от є така інформація, розсередоточена по Спартаку. А помните, в прессе когда-то кричали, что киборги уничтожили российский спецназ, да, в аэропорту? Но тогда как раз все решилось благодаря тепловизионному прицелу, который поставили на пулемет. С большого расстояния, ну, как мне рассказали, метров с 500, удалось засечь группу людей, которые как бы профессионально передвигались в сторону терминала, и дальше они не сдвинулись. Це наші очі. Ми, за счет цього ми зберегли, я вам скажу, так довго аеропорт тримався тільки завдяки тому, що там були вольові люди, і з цих людей були добрі, хороші, якісні прилади і нічного бачення, і тепловізори. Пропіска місна, номера на машині місні, загрузились і поїхали в аеропорт. Страшно було, да, звісно, страшно було. Їдеш і думаєш, є за тобою хвост чи ні. Сидиш і думаєш, за тобою приїхали чи ні. Волонтеры буквально всем помогают. Вот буквально вот горка, что на мне, коллиматор, обвес, глушитель. Это все волонтеры. Перві питання були рації, необхідні були приціли, а потім ми вже просто збирали кошти, а потім було 6 позашляховиків, які ми взяли, пригнали з заходу, ну, з кордону. І вручили. Вони проривались до аеропорту всіма можливими та неможливими способами. Застосовували навіть важку техніку. Стоїть танк, він, вибачте, весь, як в індійському кіно, загружений клетчатими сумками. Отак, от, тобто, другої можливості не було. Сергійович тоді позвонив, поблагодарив і так в шутку, мабуть, спросив, а що вам передати? Ну, що вони можуть нам передати? Ну, я, в принципі, також в шутку відповів. Знаете, как говорят друзьям, которые за границу летят, ну возьми мне там бутылку виски с дьюти-фри. Ну, посмеялись. И вот после этого связь мобильная лягла, и несколько дней связи не было. Російські найманці, зриваючи голос, кричали: аеропорт здався, а реальної інформації нуль. И тут мне приходит смс-ка с почты о том, что пришла посылка с Красноармейска. Ну, мне вообще много, как волонтеру, посылок приходит. Приезжаю на почту, открываю, а там несколько бутылок с дьюти-фри. И буквально одновременно мне приходит ММС-ка там, с таким содержанием в стиле ПТН, ПНХ, держимся. Донецьк. 1 жовтня 2014 року. Сонце спускається до обрію. Вояки готуються до нових боїв, відчуваючи моральну підтримку співвітчизників. Українці вже знають, як минають дні у Донецькій фортеці. Про справжніх героїв журналісти розповідали, ризикуючи життям.
нам відчиняють двері знаружи. І от, як знаєте, такий вислів російською, картина маслом. Відчиняються двері, ми стоїмо фактично в притул до споруди, і висить вивіска «ВІП-термінал аеропорту Донецьк». І з цієї машини випригують люди. Я розумію, що це люди трошки з другої опери. Тому що замість автоматів там відеокамера. Каже, посилку отримали, а командир доповідає, так, отримали, все на місці. А я такий, ми з Сережою переглядаємо, скажу, посилка це ми? Він каже, ну да, посилка це ви. Закипіла робота. Редут допомагав журналісту Олександру Моторному та оператору Сергію Кисельову скласти об'єктивну картину подій. Треба показувати так, як воно є. А воно, звичайно, що не дуже так все гарно, не так все, як би нам хотілося. Не виникло якоїсь жодної такої, що оце не знімаємо, там тільки загальний план, я вам скажу три слова і підете, і все. Взагалі такого не було. Знімальна група напрацювала двогодинне відео. Та цей матеріал міг так і не вийти в ефір. На щастя, декілька слів врятували і журналістів, і бійця супроводження. Доцент повертається, каже, Макс, так може ти поїдеш все-таки з нами? Ти каже, ну ладно, поїду. Ми робимо два кроки назад, буквально, це там 5-7 секунд. І в цей момент прямо біля дверей розривається міна. Прямо от біля виходу з цього терміналу. Тобто ми повертаємося до цього Максима, ми встигли зайти за КАМАЗ цей. Ми повертаємося на цього Максима, дивимося всі втрьох. І кажемо, дядько, ти нас просто врятував тим, що ти сказав, що ти поїдеш з нами. Що в мене автомат в руках, що в нього камера в руках, це зараз вже всі розуміють, це одна і та ж зброя, розумієте? І в грудні, коли старий термінал здали, сепаратисти знайшли там три тіла і розказали на весь світ, що це наші солдати. Вибачте, але в мене документи є. В мене є документи цих людей. Документи свідчать, загиблі були бойовиками. Ворог про них не згадував три місяці. Якби комбат мав восени відеокамеру, було б легше завдати інформаційного удару у відповідь. Донецьк. 1 жовтня 2014 року. Редут твердо вирішив здійснити ротацію. Замінити бійців, котрі перебували в аеропорту від самого початку. Із 7 квітня. Він приймав це рішення не тому, що якісь психологічні чи інші фізичні сили здали. Він приймав це рішення, коли і він був поранений, і досить такі великі поранення отримали його підлеглі. Сам Редут залишався на рубежі, поки не зазнав ще одного, цього разу важкого поранення. Полковника було евакуйовано в ніч на 4 жовтня. Його пост зайняв офіцер з позивним «Майк». Він мужньо тримався до тих пір, поки не прийшла йому заміна, і доки старший оборони терміналів аеропорта не прибув до мене. Він дочекався навіть тої миті, коли вновь прибулий офіцер разом зі мною не доповіли мені про прийом і передачу оборони аеропорта. Сутки після заміни редута аеропорт держала тільки артилерія. Тобто поки вростали в обстановку, саме страшне, коли ті ушли, ті прийшли, ті не оброслись, от сутки ми з тим же розходом, по тим же цілям валили на всю глибину, працювали на упреждення, щоб потім ті люди зайняли ті рубежі, ті об'єкти, щоб можна було оборонятися, і повірили в те, що там не так страшно, що артилерія нікого не підпустить нікуди. Почалась історія нової хвилі кіборгів. Плацдарм Редута заклав фундамент для нових бойових знань та вмінь нашої армії. В подальшому, у жовтні, в листопаді місяці, на об'єктах терміналів і на об'єктах диспетчерської вежі знаходились щоразу на ротаційній основі не менше 5 артилерійських коригувальників. Ще в лікарні, я знаю, він ізучив всі відео бойового аеропорту, і вражеські, і наші зняті. Вот, все аналізував, робив виводи. По телефону розказував, що от він вже зовсім по-другому це бачить, тут би він так зробив, тут би так. Вернувся в полк, повністю там поміняв систему підготовки бійців. Люди, які там стояли, проявили себе дуже багато
Ну, с лучшей стороны, это сказать, это ничего не сказать. Ведут нормально, боец, а то вообще красавчик. Все зараз стоїмо по коліна в багнюці. І не тому, що ми туди по коліна опускаємося, а тому, що ми встаємо. Ми встаємо і ми потрошки-потрошки з цього виходимо. Оборона аеропорту тривала 242 дні. Ворог протягом цього часу втратив 198 одиниць техніки, живою силою 1500 вбитих та поранених. Цю главу мужності написали 25-та, 79-та, 81-та та 95-та аеромобільні бригади, 93-та механізована бригада, 74-й окремий розвідбат, 91-й окремий інженерно-саперний полк, 3-й окремий полк спецпризначення, 55-та окрема артбригада, центр спецоперацій Альфа СБУ, батальйон ДУК-5 та інші. Ворог показав, що вміє тільки нищити, жодних думок про майбутнє, на відміну від наших вояків, які цінують те, що створили інші люди. Полковник Трипак ще восени 2014-го був упевнений у бойових побратимах, котрі виходили на передову оборони аеропорту. А ті, хто прийшов на заміну редуту і його бійцям, довели, що вони є такими ж кіборгами. І мужньо боронили об'єкт у жовтні, листопаді, грудні і січні. Наступні історії будуть про них. Історія.